Відкриті дані – основа для створення зручних сервісів, що допомагають розв'язувати щоденні проблеми, однією з яких є охорона здоров'я та отримання якісних медичних послуг. Громадська організація «Лікоконтроль» презентувала новий сервіс на основі відкритих медичних даних – Telegram та Viber-бот «Спитай Гриця». Він розкаже, які саме препарати можна отримати в межах програми «Доступні ліки» та допоможе отримати ліки кожному пацієнту в селі, містечку чи мегаполісі. Вже багато років ми інформуємо пацієнтів про можливості безоплатного отримання лікарських засобів. Щодня сервісами «Лікоконтроль» користуються понад 100 тисяч українців, отримуючи завжди актуальну інформацію. Ми створюємо особистих електронних помічників, які зорієнтують пацієнта на кожному кроці лікування. «Спитай Гриця» – ще один дієвий сервіс, який допоможе підібрати доступні ліки та прокласти маршрут до аптеки, де їх можна купити. Нагадає про отримання наступного рецепта та допоможе організувати домашню аптечку, говорить автор проекту, голова громадської організації «Лікоконтроль» Наталія Гуран. Нещодавно програму «Доступні ліки» розширили і тепер вона охоплює також препарати для лікування серцево-судинних хвороб, профілактики інфарктів та інсультів, бронхіальної астми, цукрового діабету другого типу, нецукрового діабету, а також розладів психіки та поведінки, епілепсії.